Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». До вашої уваги в студії працюють ведучий Віталій Постемський. Переклад на жестову мову здійснює Оксана Фіновська. Вітаємо вас. Коротко про головне. Із кущів по Рогатому у Хмельницькому невідомі обстріляли тролейбус з пневматичної зброї. Житло для військових у 8-му полку спецпризначення, що дислокується у Хмельницькому, зводять службове житло. Резонансна справа. Хмельницький бізнесмен, котрого підозрюють у вимаганні, залишається за ґратами. Із кущів по Рогатому у Хмельницькому невідомі пострілами з пневматичної зброї влучили у тролейбус. Подія відбулася на вулиці Степана Бандери. Ніхто із пасажирів не постраждав, кулі лише пошкодили вікна електротранспорту. Поліція наразі розслідує обставини. Вже відомо, швидше за все, пневматом бавились підлітки. Одне тролейбусне вікно розбите вщент, інше вкрите дрібними суцільними тріщинами. Такі наслідки чогось небезпечного жарту. Під приціл невідомих стрілків потрапив електротранспорт, що рухався за 11-м маршрутом вулицею Степана Бандери. Вечірню годину з так званої зеленої зони, як кажуть військові, з зеленки, було проведено два постріли з пневматичної зброї, не можу сказати, але поліція попередньо говорить, що це, скоріше всього, був пістолет. Ну, ми бачимо по пошкодженням, що зброя була досить потужна. Тобто, якщо розбито скло, всі прекрасно знають, що не так просто зруйнувати конструкцію скла автомобільного. Пасажири від такого інциденту із стріляниною лише настрашилися. Працівники електротрансу кажуть, у тролейбуси цілили і раніше. Одного разу жбурляли навіть курячими яйцями. Але таке зухвальство відбулося вперше. Дякуємо Богу, що не постраждали пасажири. Як ви бачите, скло пробито наскрізь, тобто могло і десь у скроню потрапити, і в голову, і взагалі наробити дуже багато шкоди. Обставини інциденту розслідують у Хмельницькому відділі поліції. Підозра впала на підлітків. Свідки бачили хлопців 12-13 років, котрі з'явилися з-за кущів та хутко побігли геть. Зараз працівники міліції шляхом поквартирного обходу намагаються встановити, хто це міг бути. Наразі, за даним фактом, вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, але у випадку, якщо це дійсно скоїли діти, навіть не будемо казати неповнолітні, а малолітні, то вони не нестимуть кримінальної відповідальності за свої дії, натомість будуть притягнути до відповідальності їхні батьки. В даному випадку передбачена адміністративна відповідальність. Електротранс вже оцінив суму збитків. Це 1600 гривень. Скло замінять, тролейбус одразу ж вирушить за маршрутом. Сподіваються лишень, подібне не повториться. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Майже сотня бійців 8-го окремого полку спеціального призначення, що дислокуються в обласному центрі, і досі не мають власного житла. Тому у військовій частині взялися самостійно розв'язувати квартирне питання своїх військових. На території 8-го полку будуватимуть вже другий житловий будинок. Службові квартири у ньому отримують сім'ї 18 бійців частини. Добрий день! Добрий день! Пані Галина разом із чоловіком, спецпризначенцем та двома дітками рік тому отримали ключі від власної квартири. До цього, згадує, довгий час змушені були жити у гуртожитку і про житло могли тільки мріяти. Мріяли, хотіли, як і всі сім'ї молоді, які не мають житла, хотіли мати свій куточок. Планували собі, що, де будемо розміщати, де чия кімната, і діти теж. Звичайно, були дуже задоволені, що будуть мати свій куточок. Новенький триповерховий будинок для бійців 8-го полку спецпризначення, що дислокуються у Хмельницькому, збудували на території військової частини. Тоді квадратні метри у ньому отримали 18 бійців. Це при тому, що на квартирному обліку їх стоїть майже сотня. І це лише у Хмельницькому формуванні. По всій Україні військових, які не мають власного житла, тисячі. Житла нема в державі, то дуже багато сімей рушиться, і люди, добрі люди, нормальні спеціалісти уходять, переводяться. Житло – це дуже великий етап на сьогоднішній день. От. І будемо надіятися, що держава нам забезпечить всіх військовослужбовців, тому що це дуже необхідно.
Однак у Вісімці чекати не захотіли і вже планують зводити другий будинок для спецпризначенців та їхніх сімей. На території частини підготували земельну ділянку для майбутньої триповерхівки. Витрати на будівництво, яке почнеться незабаром, знову візьмуть на себе благодійники. Умови отримання ключів від квартир залишаються незмінними. Перебування на квартирній черзі або на квартирному обліку, участь в АТО, наявність поранень. Ну, я кажу те, що не аби хто буде получати квартиру, отримувати ключі від давно омріяного житла, а особи, які дійсно проявили себе під час служби в нашій військовій частині. Будинок буде ідентичний попередньому. 12 двокімнатних квартир площею від 65 до 72 квадратних метрів, а також 6 однокімнатних, кожна з яких матиме площу 44 квадрати. Триповерхова будівля буде утеплена і оздоблена якісними матеріалами. Поруч облаштований дитячий майданчик, алея з декоративних дерев. Здати триповерхівку планують до кінця 2017 року. Надія Драганчук, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Європейський тренінг для подільських правоохоронців. 14 представників різних підрозділів поліції області отримали сертифікати про проходження курсу тренерів консультативної місії Євросоюзу в Україні. Під час занять тутешні стражі порядку вчилися у британців та німців ефективній взаємодії поліції та громади. На думку європейських правоохоронців, це ключ до ефективного запобігання та розкриття злочинів. Наш тренінг орієнтований на учнів. Вони, згідно з нашим методом, самі несуть відповідальність за своє навчання. Найбільш відмінності у роботі поліції в Україні та Об'єднаному Королівстві – це процедура оформлення документів. Але ми сподіваємося, що після впровадження цього нового методу ці процедури в наших країнах стануть схожими. Наші нові поліцейські передають весь свій досвід, ті знання, які ви їх навчали. Я думаю, що не багато вчені. 402 українських захисників, які брали участь у боях на сході країни, вже пройшли медико-соціальну реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Колектив шпиталю опановує нові методики відновлення функцій органів та систем після травм. Проводяться сеанси психотерапії з медперсоналом і з учасниками АТО, і з воїнами-інтернаціоналістами. І в цей час, от сказати, що в нас в відділенні більше всього лікується воїнів-інтернаціоналістів та учасників АТО. Різні є проблеми в них. Проблеми дійсно з психічним статусом, такий післястресовий синдром, який вони переживати будуть ще не один рік, а може і багато років. Крім того, проблеми є соціальні в них. Дуже багато не можуть устроїтись на роботу, пройти перекваліфікацію, не можуть отримати від держави тих пільг, які вони мають отримати. Тому і наша праця не тільки в медичному плані забезпечення ліками, фізіотерапією, а й в плані психологічному. Вони потребують кожного дня підтримки нашої як лікарів, як людей. Ви дивитесь подільську панораму. Далі короткий анонс наступної частини програми. Резонансна справа. Хмельницький бізнесмен, котрого підозрюють у вимаганні, залишається за ґратами. Як провести канікули з користю? В обласному центрі організували безкоштовні курси польської мови. Але не для всіх. Про благодійників. Обласний благодійний фонд «Карітас» пропонує усім небайдужим долучитися до акції «Шкільний портфелик». Хмельницький бізнесмен Валерій Дьяченко залишатиметься за ґратами. Апеляційна скарга його захисника на рішення Хмельницького міськрайонного суду про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відхилена. Нагадаю, підприємця Валерія Дьяченка затримали наприкінці липня та підозрюють у вимаганні 10 тисяч доларів США, з яких бізнесмен встиг отримати третину. Сам Валерій Дьяченко цього не заперечує, але наполягає на тому, що грошей не вимагав та запевняє. Потерпілий добровільно
запропонував розрахуватися за те, щоб його не притягували до відповідальності за проникнення на територію його власності – ПАТ «Катіон». Адвокат бізнесмена пропонував, аби його підопічного таки випустили під заставу у 300 тисяч гривень, а сам Валерій Дяченко обіцяв не тікати від слідства. Апеляційного суду області залишила скаргу без задоволення. От слідства я обов'язуюсь не вбігати, більше того, скоро не буду вбігати від мене. Я вас уверяю, я підтримую жалобу, крім вот цього моменту. Я хочу працювати. Значит, никакого следствия, никакого прокуратуры я не боюсь. Эти организации я считаю немалоэффективными, и напугать они точно я не мог. Вот, значит, я никаких преступлений не совершал, бояться мне нечего. Вот, и все их какие-то там угрозы я там. Значит, если вы не предоставите мне, как подсудимому или какому-то там подозреваемому, техническую запись угроз, то я вас. Помощью суда, естественно. Правильно, туда. Колегія суддів постановила ухвалити слідчого судді Хмельницького міського суду від 31 липня 2016 року щодо Дяченка Валерія Георгарійовича про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою залишити без зміни апеляційну скаргу захисників без задоволення. Ухвала апеляційного суду оскарження не підлягає. Повний текст ухвали оголосити о 12 годині 10 серпня 2016 року. Судді підписи. І до інших тем. Як провести канікули із користю? Аби влітку малеча не нудьгувала та не байдикувала, в костелі Христа Царя Всесвіту, що в обласному центрі, організували безкоштовні курси польської мови. Для цього до Хмельницького спеціально приїхали двоє викладачів із сусідньої республіки Польща. Протягом 10 днів вони щодня займатимуться з дітлахами. З закордонними гостями познайомилась і наша знімальна група. Знайомтесь, Роберт із Хелма та Марія з Варшави – обоє викладачі історії, а на наступних 10 днів ще й польської мови. До Хмельницького приїхали як волонтери, кажуть, мають чималий викладацький досвід, тож впевнені, з малечею порозуміються. Я навчителем історії. Я вчитель історії, приїхав з Польщі, з міста Хелм. Я волонтер Варшавської організації «Вольність і демократія». Тут, у вашому місці, я 40 академічних годин навчатиму дітей польської історії, культури і, звісно, польської мови. На запрошення тутешнього ксьондза. Ні, я вже була в Україні, але кілька років тому в Львові. Я вже була кілька разів в Україні, у Львові, але у вашому місті я вперше, як і вперше в якості вчителя. Це було моє внутрішнє бажання, бо я, як педагог, хочу навчити тутешніх дітей нашої історії, культури та мови. Допомагатимуть закордонним гостям місцеві волонтери, молоді люди, котрі здобувають освіту в Польщі. Літня школа буде тривати 10 днів, з 11 до 4 години дня. Дітки мають тут у нас обід, будуть мати додатковий матеріал і вивчення польської мови за допомогою ігор, забав, дивитися фільми будуть. На безкоштовні мовні курси записались майже 200 дітей. Попри юний вік, молоде покоління вже замислюється над своїм майбутнім. Здебільшого діти розповідають, польську вчитимуть, аби згодом вступити до вишів у сусідній країні. Можливо, коли я виросту, після школи поїду в Польщу вчитися на когось з великих осіб. І польська мова мені пригодиться у житті. Потім навчати своїх дітей, і щоб в майбутньому можна було здобути велику гарну професію, і щоб, якщо прийдуть якісь люди з Польщі, щоб я могла вільно з ними спілкуватися. Коли виросту, поїхати за кордон, там вчитись, як не вивчу зараз, то потім буде дуже важко вчити. Щоб в майбутньому поїхати в Польщу, і там можна було вивчитись, тому що там гарні перспективи для цього, і можна там гарну освіту отримати і там вже можна працювати. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Нові ранці, олівці, ручки, зошити та альбоми – все, що треба школяреві. Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» вкотре допомагає дітлахам із малозабезпечених та багатодітних сімей підготуватись до нового навчального року. В рамках акції «Шкільний портфелик» волонтери розпочинають збір шкільного приладдя. Долучитись до доброї справи може кожен. Цьогоріч волонтери зберуть до школи близько 140 учнів, чиї батьки не мають змоги самотужки придбати все необхідне. Серед них і дітки із сімей вимушених переселенців.
Це діти, які перебувають у нас на обліку під соціальним супроводом. Тобто люди до нас звертаються за допомогою з різними потребами. Ми здійснюємо інспектування, визначаємо, чи люди можуть перебувати в нас на соціальному супроводі. І тоді опікуємося цими родинами, намагаємось допомогти їм різним чином, в тому числі і такими от акціями. Частину коштів на придбання канцелярських товарів нам допомагає збирати Українська біржа благодійності. Але основні витрати лягають на плечі нашого фонду і небайдужих громадян, які допомагають нам здійснити цю акцію. Тож звертаємося до всіх, хто не залишається байдужими, хто бажає долучитись до цієї доброї справи, приносити канцелярське приладдя будь-яке. Це можуть бути зошити, олівці, ручки, а також портфелі, якими ви або ваші діти вже не користуються, але знаходяться в хорошому стані, щоб ще комусь вони могли знадобитися. Запрошуємо вас приносити усі ці речі до нашого фонду, що знаходиться за адресою місто Хмельницький, вулиця Зарічанська, 10/3. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:30. Вручення шкільного приладдя відбудеться 26 серпня. Тоді ж на дітей чекає справжнє свято з казковими героями та веселими іграми. Мрієте спробувати себе в ролі сценариста, режисера, оператора чи й навіть актора? Наша телерадіокомпанія дає вам шанс реалізувати свій потенціал та розкрити власну креативність. Варто лише взяти участь у першому фестивалі мобільних фільмів. Надіслати свою роботу може кожен, хто має натхнення та будь-який гаджет для відеозйомки. Фестиваль мобільних фільмів, ініційований телерадіокомпанією «Поділля-Центр», набирає обертів. За 2 місяці проведення конкурсу свої роботи надіслали вже десятки учасників. Відео цікаве та незвичне, кажуть організатори. Найцікавіше, що присилають роботи не тільки з Хмельницького, Хмельницької області, але і навіть з інших областей – Рівненських, Тернопільської, і навіть роботи зі столиці. Роботи різноманітні, від аматорського відео, є такі вже змонтовані, більш такі професійні, але вони дуже цікаві, вони такі самобутні. Я думаю, якщо зайти на наш сайт, вони всі там є, ці роботи, і можете їх подивитися, переглянути вже зараз, і вже визначатися з якогось фаворита свого. Для того, щоб взяти участь у фестивалі, не потрібно бути професіоналом. Усе, що необхідно, лише пристрій з функцією відеозйомки. Хронометраж фільму повинен бути не більше 3 хвилин, а от інших обмежень немає. Тож креативні сценаристи, режисери та оператори можуть сповна реалізувати свій творчий потенціал. В нашому конкурсі, наголошую, немає жодної тематики. Роботи можуть бути від комедійних до соціальних якихось проєктів. Стрічка повинна бути не більше 3 хвилин. Але вона може бути знята на будь-який мобільний пристрій, починаючи від мобільного телефону, закінчуючи планшетом, чи навіть, я не знаю, смарт-годинником, якщо у вас такі є. Надсилати свої роботи можна до 1 листопада цього року на електронну адресу, вказану на сайті «Поділля-Центр» у розділі «Наш фестиваль». Найкращі будуть відібрані відкритим голосуванням на офіційному сайті. А переможців фестивалю мобільних фільмів нагородять 16 листопада під час святкування 25-річчя телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Обережно, спека, стовпчики термометрів сягають високих позначок і опадів найближчими днями не очікується. Тому люди шукають можливість утамувати спрагу. Хто споживає холодну воду, хто морозиво, та потрібно пам'ятати і про братів наших менших, особливо про безпритульних собак. Шалена спека шкодить їм також. Тварина не може переносити таку спеку. Вона, звичайно, ховається у затінок, вона навіть заривається у землю, якщо надто спекотно, і шукає воду. Їм вкрай необхідна ваша підтримка і допомога. І не тільки у догляді, як такому, в якихось крайніх випадках, а просто необхідно в місті ставити питну воду. Звичайно, оцю коробочку від пляшки, пет-пляшка, взяти туди, налити водичку, зрізати її. Можна вирізати просто так вздовж її поставити, вирізати для мордочки дирочку, зробити таку поїлочку. І ось на перехрестях, де собаки ходять, можливо, десь обабіч клумби, там, де ходить менше людей, але є можливість доступу для тварин. –
Сьогодні в обласному центрі відбулася гра другої ліги чемпіонату України. Футбольний клуб «Поділля» зустрівся на полі із запорізьким «Металургом». Матч завершився з рахунком 1-2 на користь запорізького «Металурга». Рахунок відкрив 10-й номер «Металурга» Артур Каськов. Та гравець «Поділля» Олексій Колесников зрівняв шанси на перемогу, а на останніх хвилинах матчу гравець «Металурга» Дмитро Плахтир забив другий гол у ворота «Поділля». Найкращі моменти гри ви зможете подивитися в суботу о 16-й годині та в неділю о 18-й годині на нашому телеканалі. 6 серпня в Ріо-де-Жанейро відбудеться офіційне відкриття головних спортивних змагань чотириріччя. Нашу область на Олімпійських іграх представлятимуть 12 спортсменів. Найбільше подолян буде у веслуванні – Інна Грищун, Павло Алтухов та Дмитро Янчук. Ще троє спортсменів – Аліна Махиня, Алла Черкасова та Олександр Хоцянівський – виборюватимуть нагороди у вільній боротьбі. Виступатимуть у Ріо і важкоатлети Олександр Пелешенко і Дмитро Чумак, фехтувальниця Аліна Комащук, а також легкоатлети Марина Бех та Наталія Легонькова. Подільська велосипедистка Тетяна Рябченко вирушить на Олімпіаду як запасна спортсменка. І на цьому ми завершуємо підсумковий інформаційний випуск дня «Подільська панорама». Дякуємо вам за увагу. Гарних вам вихідних. Навесні квасоля, восени – живі гроші. І це не виїжджаючи з села. Перший національний аграрний кооператив дає можливість заробити до 2000 євро з гектара, надає насіння і агрономічний супровід. Від вас бажання – добросовісний підхід до вигідної справи. Створіть успішний бізнес біля хати разом із першим національним аграрним кооперативом –